У Сінгапурі лікарі разом з інженерами врятували хворого на рак птаха-носорога, який втратив свій дзьоб. Недуга зруйнувала частину верхньої щелепи пернатого, тому для нього на 3D-принтері надрукували протез. Джері, так звуть крилатого пацієнта, до нового дзьоба звик і вже повернувся у вольєр до своєї зграї. Розробники винаходу кажуть, їхню технологію можна використовувати і для допомоги людям.